Що ж, друзі, привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, наближаються новорічні свята, різдвяні свята, Миколая. Ну і хотілося зробити щось приємне. Хотілося зробити щось приємне для своїх глядачів, для своїх шанувальників, для своїх підписників. Ось. І що, що хочеться мені донести в цьому відео? Тобто я там створив онлайн-школу. Онлайн-школу з різьби по дереву, з класичної різьби по дереву, де я навчаю, стараюся передати якісь свої навики, навчити чогось вас. От. І там є оголошена вартість цього курсу 600 гривень. От. Я би хотів зробити таку скидочку, подарувати від себе 200 гривень. Тобто на сьогоднішній день курс буде коштувати 400 гривень. Це перший курс, це такий ознайомчий перший курс, де входить, там, ми розглядаємо породи дерева, організацію робочого місця, техніка безпеки, от, і вивчаємо трогранну виявчасту різьбу. Ця дошечка от фігурувала в навчальному процесі. А, і ще ми робимо ніж-косяк. Ніж-косяк ми вчимося його заточувати і виготовляємо ручку. Ручка, як бачите, така унікальна. Ніде більше не побачите такої ручки. От, це мені якби в спадок дійшла така ручка. І, в принципі, з такої ручки, з таким косяком я опановував ази різьблення. От. І хотілося б, щоб побільше людей взяло в тому участь, в цьому курсі, пройшли цей курс. Бо який момент? Як би то не було, все рівно ми вернемося, навіть якщо ви хочете вже різати рельєф, об'єм, скульптуру, все рівно треба починати з бази. Тобто це трогранна виємчаста різьба. От. І заточка інструменту. В першому курсі ми це проходимо. От, кілька чоловік вже взяли в тому участь. От, і є от онлайн-форма, яку заповняють бажаючі. От, і вони отримують подальші інструкції, як стати учасником, як проплатити і як стати учасником. Так, на сьогоднішній день там майже півсотні людей зареєстровано. І не знаю, з яких причин вони ще не зробили наступний крок. Не, як то кажуть, не проплатили і не взяли участі. Ну, я би хотів, щоб це відбулося, тому я від себе роблю таку новорічну пересвяткову знижку. Ну, я вважаю, навіть 200 гривень також буде корисна, корисна знижка. Плюс, і я би хотів, щоб побільше людей взяли в тому участь. От. Ну, в принципі, ті, хто вже зареєструвався, їм ще в мене є електронні пошти їхні. Я, звичайно, надішлю ще таки в електронному, в письмовому вигляді мою пропозицію. Ось. А хто би хотів взяти участь в онлайн-школі, будь ласка, реєструйтеся, отримуйте інструкцію, як стати учасником. Ну, ще два слова скажу, як воно відбувається. Там в онлайн-школа є, там є просто відзнято на відео інформація, тобто уроки, як це все робити, як це ніж-косяк робиться, заточується, як ця різьба ріжеться, з моїми коментарями, з моїм чітким, з чіткою інструкцією. І коли ви проплатите, проплатите цей курс, ви отримаєте доступ до цих відеоуроків. І зможете безпосередньо напряму там мені задати питання, написати. Я прикріплю відео, я прикріплю під цим відео там інструкції, як це все відбувається. Ну, десь так приблизно. Там на сьогоднішній момент я не здається, ну, близько 5 годин відео відзнято. Там і так почергово. Так що, ну. Будь ласка, хто думав, хто вагався, сьогодні, на сьогоднішній день є хороша можливість прийняти участь в онлайн-школі.
Повірте, так чи інакше, ви все рівно дійдете до того, що треба, ну, допустимо, я розумію, є різні різьби, але ця різьба, яку ріжу я себе відношу до майстра з класичної різьби, то в будь-якому випадку воно починається от з цього, з тих простих елементів, які дають всю подальший розвиток різьбара. Так як я і прогнозував, буду продовжувати далі, там підуть наступні види різьблення. І в принципі ті, хто купив курс оцей базовий перший по трьохгранній інжурській різьбі, це що я зараз пропоную, він звичайно буде мати знижки на наступний курс, який вийде після цього. Ну, от таким чином. Так що, от такими, ну, трошечки набалакав, але старався максимально стиснути ту інформацію, щоб вам було зрозуміло. Так що, не вагайтеся, часу дуже мало. Буквально я для цього виділив, там приблизно 2 тижні виходить, до 1-го числа. Тобто, 31-го числа до 12-ї години, до Нового року, хто проплатить цей курс, той отримає, ну, знижку 200 гривень. Тобто на сьогоднішній день це буде коштувати 400 гривень. Ну, я вважаю, це невеликі гроші. Повірте, інформації там достатньо. От. І відповідно ви і для мене зробите хороший внесок. Тобто як для майстра, як для вчителя, як для людини, яка хоче щось поділитися з іншими. Ну, десь так. Так що всім хорошого настрою, творчого натхнення і з наступаючими святами. Все, зустрінемося.